Мы поехали. Тратлы. Дети, карбаха. Кальвин Клен. Макапулька. Сейфти тема с тем чуваком. Це я тренувався. О, пацани на багі поїхали. Там бачимо так. Да, околиця. Поля. Шевроле. За 70 кусків. Як наші Карпати, педалями теж. Я вирав. Ви удивляє, що тут нету ніякого ограждення. Да, я Кока-Кола поїхав. Дощ. Терезь, нормально. День незалежності США, і везде, короче, прапори. Тест там ходить.